Всім привіт! Ви знаходитеся на підкасті про бейкері. Я Денис Суховій, ведучий. Природа людини, вона надскладна. І хоч інколи може вона навіть здаватися не такою. От коли на дворі січень, місяць, сніг, мінус 10, і ти навіть одітий в тепле, але погода така, що тобі навіть одітому в тепле некомфортно. Тобі холодно. І тільки завдяки тому, що ти вже знаєш, як виглядають інші пори року, ти впевнений, що у травні буде вже тепло, а в червні буде навіть спекотно. Але зараз тобі в це зовсім не віриться. Так от, ми зараз не віримо в мир. Ми вже стали такими аналітиками війни, і ми навіть не дивимося кіно. Зауважили, що майже ніхто не дивиться кіно. Я не знаю, як ви, але я особисто не дивлюся. І я думав над цим, чому. От, і придумав, що в кіно зараз менше екшену, ніж в нашому житті. От реально, Бетмен і Джокер, там Шварценеггер, Хищник, не знаю, Нео, там з усіми цими матрицями, вони здаються дитячими казками, з яких ми вже всі виросли. А от фільм «Чистіліші», якщо ви такі бачили, він, здається, в кінця 90-х років Невзорова, здається, що якраз таки він виявляється от навпрочуд реальним, цей фільм. От і весь сенс російської атаки і, так би мовити, героїзму в оцій фразі «коробочка харані ребят», от я її просто пам'ятаю. Так от, ми навіть не дивимося фільмів, ми стали військовими аналітиками. Ми всі залипли в телеграмах, ми навчилися відрізняти фейки від нефейків, ми дивимося ворожі канали, ми дивимося свої канали, офіційні, неофіційні, підкладаємо одні факти до інших і потім робимо якісь висновки. Потім ми переживаємо один день, на другий день нам кажуть, що все нормально, ми шукаємо позитиву, шукаємо негативу. Ну, тобто у нас відбувається такий фільм, в якому ми зараз більшість масовка, але є основні такі фігури, є дієві ролі, ну, більш дієві ролі. Так от, ми знаємо, як має виглядати літо після зими, але ми зовсім не знаємо, яким буде мир після війни. От, і щоб хоча б трохи до цього або наблизитись, або трохи поговорити на більш... Ну, вони, ці теми не відсторонені, вони присутні і вони є і зараз ці теми, і їх треба обговорювати. Це теми життя, теми нашого маленького бізнесу, маленьких наших підприємців українських, це теми пекарні і так далі. Багато бізнесів зараз працюють в схожій такій моделі, так би мовити, це військово-економічна модель. Тобто люди працюють і на волонтерських початках, і трохи якби працюють вже і з бізнесовою складовою. От я зараз хотів поговорити не про бізнес, а хотів поговорити про культуру, про пекарську культуру, як вона починалася у нас в Україні. От я особисто почав працювати з французькими пекарями ще в 2006 році. Я прийшов в пекарню випадково. До цього я працював кілька років, здається, 3 роки працював на хлібзаводі оператором лінії. От ми виготовляли бублики, сушку. Також я працював на батонах. Рік я працював в кондитерському цехові. От, але це були такі якісь грільяжі і риски, тобто воно дуже віддалено нагадувало кондитерку. І ось коли я потрапив на Волконський, от я туди прийшов, в цю пекарню, то для мене все там здавалося, ніби я з мезозойської ери зійшов в міжгалактичний якийсь човен. От, там все навкруги сяяло, лежали на столах нарізані мармелади. Жіночка така собі звичайна, вона стояла з рефрактометром і вимірювала щільність мармеладу, чи вже досить його варити, чи не досить. От були поставлені міксери, печі, люди, які всюди бігали заклопотані, хтось варив крем,
До мене на зустріч вийшов француз, його звали Сіріл, і перекладачка Даша, вона мені пояснювала, що ну, якщо в тебе немає досвіду роботи, там ми не знаємо, ну, але я так говорю, я швидко вчуся, і ну, я хотів вже знайти якусь роботу, тому що я винаймав житло, і мені потрібно було за нього платити. Тобто я дуже хотів там лишитися, ну, з огляду на те, що там все було так красиво, чудово. Тобто мене туди вже запросили, і я прийшов. От до цього 2006 року, до того, як відкрився Волконський в Україні і на Росії, і взагалі по інших от наших таких сусідських країнах, там була тільки шаурма, пиріжки і беляши. До речі, беляши класно робила моя мама, і ми з нею продавали їх у нас на міському базарчику. Багетів і круасанів у нас не було, а те, що вважалося круасанами, воно мало, мабуть, більше спільного з заводом імені Ілліча, але от ніяк не з матір'ю всього такого пшеничного і прекрасного з цими тістечками, листковими виробами Францією. І коли я прийшов у ту пекарню, навіть найдосвідченіший пекар, який там був, він вчився цій технології. От найдосвідченішого пекаря від мене, помічника пекаря, яким я був тоді от на посаді, тобто я прийшов і був помічником пекаря. Мене від нього відрізняло тільки те, що він знав більше матюків, мабуть, він знав, як включаються всі ті стоміси і печі, от, і мав, мабуть, більше опіків на руках. Я прийшов взагалі не обстріляний, і французькі пекарі, для мене вони тоді були якимись такими напівбогами, вони вчили нас елементарних речей. Замішувати, формувати, випікати, казати на закваску «le voyin» або «le vin», казати замість «добрий день» «bonjour» або «ça va». Я тривалий час думав, що перекладу слова «le voyin» його не існує, і це щось суто таке французьке. Потім вияснилося, що подібний левоїн, він є у кожного народу з культурною спадщиною і хлібною історією. От, для цього левоїну у нас була спеціальна діжка-ферментатор. Вона, здається, була на 90 літрів, чи 80, чи 90. Вона вміла охолоджуватись до 0 градусів і нагріватися до плюс 35. В ній було кілька програм, от, і ми нажимали, як обізяни, там дві кнопки. От ми знали, що треба засипати туди мішок борошна, не залити води туди такої не гарячої, не холодної, і натиснути дві кнопочки. Все, і все, це все працювало. Тобто для нас все було так просто. От, і ця машина, вона, да, мала охолоджувальний і нагрівальний елементи. Ми називали її «Лівоїнка». Доволі зручне обладнання для великого виробництва з прогнозованим результатом. От в неї щоденно засипали приблизно 20-30 кілограм французького борошна типу 65-го і заливали воду. От, запускали програму і, в принципі, на тому все. Поки шеф контролював усі ці процеси, воно ніби було і добре. Мій перший процес після того, як я окліматизувався в пекарні, це був тістоміс. От, спочатку я працював на важливій посаді, називалось «Куди пошлють?» – це одне слово. А біля тістоміса стояла ця левоїнка. От, і, в принципі, в мої обов'язки входило перекинути туди цей мішок, натиснути дві кнопки, якби, і все. І тому я з цією левоїнкою працював постійно. У нас у всіх було таке стійке розуміння того, що борошно має бути обов'язково французьким. І для левоїну, і для хліба, тобто це обов'язково. І французи, вони завжди казали, що наше борошно – це мерт. От, якщо хто знає переклад з французької слова «мерт», в принципі, я його називати не буду, але скажу, що от в контексті, я думаю, що розуміло, що таке мерт. Ми йому вірили на слово, і вже згодом, коли я став шефом, і перевів на українське борошно весь хліб, всі листкові вироби, всі ці закваски, лівоїни. От я неодноразово згадував і згадую зараз, як ми дивилися на цих напівбогів і слухали все, що вони кажуть. Направду, вони багато чого говорили, що ми не розуміли тоді. Але згодом це все, воно ставало реально очевидним. Це нагадує мені такого молодого релігійного адепта, який вчить Біблію і розуміє це,
як казку. Але потім починаю розуміти, що це більш ніж історія, що це філософія і свідомість, що це стиль життя, що це спосіб життя. І для мене все французьке стало чимсь, від чого у мене збільшувалася потенція на навчання. Себто я не любив вчитися ніколи, і все, що я знаю, воно надійшло в мене в певний час і через певний такий портал. І оскільки я маю особливість таку, що я постійно відволікаюсь, мені було складно сконцентруватись на якійсь доповіді вчителя або лектора, я постійно десь все прогавлював. І коли я пропускав якийсь цей важливий ланцюжок в доповіді вчителя, я міг подивитися у вікно або задуматись над тим, що там в моїй однокласниці там виросли груди, і чомусь ця обставина мене тепер турбує, і що я був до цього не готовий. Тобто, якщо я відволікався, я, значить, пропускав інформацію. І тому це саме навчання для мене зробило все, що я є. Я не одразу, а тільки згодом от розумів ці важливі речі. Але вже коли я їх розумів, то вже не тільки не впустив, а ще й знайшов слова, щоб переповісти їх людям. Тобто оця моя вчительська риса, багато людей кажуть, що я добре розповідаю, що вони розуміють те, про що я говорю, дуже добре розуміють. Вона в мене з'явилася саме тому, що я сам погано вчився і що деякі речі, які я розумів, вони до мене дійшли ось таким чином. Шляхом повторень, шляхом мацання руками якогось предмету, або метафорично, або напряму. І намалювати, тобто мені важливо намалювати. І в мене є дошка, я на цій дошці постійно малюю маркерами, показую різні стрілочки, різні якісь малюю арт-об'єкти. Роблю якісь інсталяції, і людям стає зрозуміло, чому це так, а це от інше. Тобто, саме завдяки тому, що до мене так довго доходить, я людям теж намагаюся подати інформацію так, щоб у них вже не виникало взагалі ніяких питань. Доводжу вже як до самого себе. Так ось, коли ми почали працювати, все було дуже французьке. Борошно, примікси, які додавали, щоб збільшити ароматику, колір, скоринки, строки реалізації або підйомну силу тіста. Потім, коли я вже з сушефа переростав у шефа, у мене був такий період прозріння. Я почав багато читати, робити експериментів, відпрацьовок. І кожного разу, коли я дізнавався про щось нове, мене реально ніби пробувало струмом. Тобто виявлялося, що я вже це робив багато разів. Я замішував тісто, обминав, формував, вистоював, випікав. І не уявляв, що це технологія, що вона має свої закони послідовності, точки контролю, режими і так далі, що все це тісно переплітається з людьми у виробництві і що існують різні технології. Про це ми поговоримо в наступному підкасті. Так от, я називаю період, коли я пропрацював 7 років пекарем. Це був такий, як для мене, тупий період. Я взагалі нічого не розумів, я був роботом і інструментом в чиїхось руках. Я просто приходив на зміну, робив роботу, я навіть не знав, чому в мене не получалось. Якісь хліби дуже радів, коли у мене щось виходило. Я працював 7 років пекарем і тільки потім ним став. Бо період усвідомлення професії пекар, він розвивався в унісон з розвитком цієї культури в Україні і інших країнах. Зараз стати пекарем, я думаю, легше. Зараз можна потрапити до якогось майстра. Особливо, я випускав, в мене було кілька випускників такі, які працювали в мене на виробництві кілька років і самі потім ставали шефами. Вони мали вже непогану базу. І далі це вже якби особливості характеру, чи може ця людина вести виробництво і тримати під контролем інших людей. І все. Тобто, чи може вона бути командиром. І зараз хлібну культуру в Україні, я її вважаю такою вже більш опосередкованою і яку можна якось аналізувати. Тобто ще в 2006 році це було ніщо на рівні біляшів. І всі люди наші українські, вони були на рівні цих біляшів. Приїхали ці напівбоги французи, з якими я працював. І вони вдихнули в нас цю культуру. І зараз ми вже цю культуру маємо самі.
і ми можемо передавати її далі вже своїм українцям. Тобто ми не взяли, ну якби ми запозичили французьку культуру, запозичили цей французький хліб, але це вже стало частиною нашої культури. І ми вже теж, і не тільки французи, а частина цього європейського світу. Тобто зараз в Україні пекарська культура, вона так, вона має розвиток і вона буде розвиватися ще більше. Відкривається багато пекарень, різних проєктів. В якихось проєктів вистачає інвестицій для того, щоб зробити його таким більш фірмовим. В якихось проєктів не вистачає і вони роблять швидкий хліб, хоча за такими цікавими рецептами і на заквасці навіть. Але вони не досягають таких результатів, як у ферментованому хлібові. Коли я вчився, коли я вже самовчився, так би мовити, самообразовувався, я дізнався про те, що лівоїн – це по-нашому закваска, а машина для ферментації закваски, септо лівоїну, її можна замінити звичайною мискою. І найскладніше в цьому процесі – це те, в який спосіб ти цю закваску ведеш і при яких температурах. Не обов'язково купувати цю машину. В своєму житті я бачив кілька виробництв, які обставили, я маю на увазі, що певний технолог, він обставив це виробництво, замовив для нього обладнання, налаштував технологію. Тобто в кількох виробництвах я бачив ці заквасочні машини, лівоїнки. І мене це дуже так, якби я посміхався з цього приводу, тому що вони взагалі, в принципі, не потрібні. Тобто це має бути таке артизанське виробництво, і воно має бути великим для того, щоб ця машина, вона була там, ну от справді потрібна. Тобто вона коштує дофіга бабла, і її купувати для того, щоб вона просто стояла, ну реально. Можна зробити це все в мисці, всієї закваски вистачить, і вона буде от належної якості. Тобто всі професії взагалі не було нічого романтичного в тих роках. Це як в роботі залізнодорожника. От, але якщо б з часом цей залізноколійник він став якимось прекрасним, високооцінованим, то можливо б щось змінилось. Або, припустимо, чоботар, от яким був мій дід, він вчив мене підшивати чоботи. І це теж ремісництво. І я вже в 14 років був ремісником. Тобто в залежності від духовного наповнення професії і філософської цієї складової, можна її розкручувати далі. От хліб лежить на столі, а чоботи – це така прокладка між ногою і землею. З ногами на стіл не залазять, оскільки стіл – це щось святе. Але взуття – це теж необхідність і навіть прикраса. І ми, люди, ми вже давно втратили можливість ходити босоніж по землі, там, взимку, наприклад, от як робили наші пращури. Септо майстер по взуттю – це круто, а от пекар – це людина, який метафізично не потрібне взуття, вона парить над землею. Розумієте, це рівні, вони різні. От, і хліб святий, і той, хто робить цей хліб, він ніби в цьому храмі жрець. Це людина, яка дотична до Бога. Звісно, що є там такі майстри чоботів, або там різного взуття, такі як Карло Пазоліні, там, і не буду їх перечисляти, їх всіх не знаю, але ви зрозуміли хід моєї думки. От, але пекар – це професія, це ремесло, от за яке ніколи не буде соромно. Тобто за хліб ніколи не буде соромно. На правах реклами хотів би сказати, що я маю відеокурси, і ви можете їх купувати. Я надаю підтримку по цим курсам, все дуже якісно. Офлайн-курси поки що я не надаю. Думаю, що можливо через кілька місяців, якщо зміняться обставини у нас в країні, якщо війна трохи вщухне. Ще я відкрив таку от нещодавно опцію, це називається онлайн-шеф, такий формат, коли ви в виробництво не наймаєте технолога за багато бабла, а за всього там за $100 на місяць. Я допомагаю вам вести ваше виробництво. Тобто я вас вчу, як вести ваше виробництво. Так що, якщо вас щось зацікавило, то пишіть. Всі мої контакти, вони в посиланнях знизу на підкасті. І вирішив вести підкасти українською мовою. Тобто, якщо вам цікаво, якщо вам приємно, то або долучайтесь, або залишайтесь, якщо ви вже тут. Ставте лайки, ставте зірочки, де б ви їх не слухали, ці підкасти. Або на Apple підкастах, або на інших підкастах. Всюди є
аналітика всюди є, можливість оцінити мою роботу. Тож дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Au revoir.